Разом до перемоги рідний дім та обласний осередок аграрної партії будуть спільно брати участь у місцевих виборах, котрі відбудуться 25 жовтня цього року. Про об'єднання зусиль для перемоги на спільній конференції заявили лідер партії «Рідний дім» Владислава Трошенко та лідер Чернігівської обласної організації Аграрної партії України Сергій Гайдай. Я тисну руку, Сергій Анатолійович, і вашій особі тисну руку в цілому, всьому складу аграрної партії. І для нас спільно є надзвичайно високою відповідальністю, щоб ми всі здобули цього і потужним єдиною колоною йдемо на місцеві вибори. Сергій Гайдай каже, рішення приймали довго, зважували всі плюси і мінуси та обирали, з ким йти на вибори, оскільки в Києві на рівні центрального керівництва аграрної партії відбуваються турбулентні процеси, а думку аграрів областей не чують, зокрема і Чернігівської. З появою партії «Рідний дім», яка позиціонує себе як партія громад Чернігівщини, аграрії почали обговорення об'єднання команд. Маємо в Чернігівській області сильну і потужну команду, з якої не можна не рахуватися та робити вигляд, що нас не існує. Ми засуджуємо те, що відбулося під час проведення так званого з'їзду з обранням нових керівних органів. Чернігівська організація Аграрної партії України завжди захищала і відстоювала інтереси не лише членів політичної сили, а й жителів, а кожного жителя області. Аграрна партія має одне з найбільших представництв у Чернігівській обласній раді. Осередки у більшості районів області. Оскільки Чернігівщина – аграрний край, вона одна з найбільш потужних партій в нашому регіоні. Кажуть, вирішили йти на вибори з рідним домом для синергетичного ефекту, адже мають однакові цілі та погляди. А головна мета обох партій – соціально-економічний розвиток області. Там, де ми, українці, не змогли домовитися, там, де ми ділили шапку Мономаха, де у нас було 7 гетьманів на 4 українці, там втрачала Україна. У нас місцеві вибори, політична партія «Рідний дім» має чітко означені пріоритети – це підсилення місцевого самоврядування як фундаменту України. Буде потужне місцеве самоврядування, яке буде представлено потужними керівниками, досвідченими, які мають авторитет в суспільстві, мають чіткий зрозумілий послужний список, чіткі зрозумілі біографії, досягнення, які зрозумілі і своїм громадам, і суспільству в цілому, то і буде і підсилене самоврядування, буде сильне самоврядування, буде і потужна самодостатня Україна. Партія «Рідний дім» не є структурою одного лідера. Намагаються залучати багатьох яскравих особистостей, сильних керівників та управлінців, аби ті своєю роботою працювали на благо області і своїх громад, сказав Владислава Трошенко під час конференції. Повідомили лідери і як формуватимуть спільну команду. Формувати списки, виходячи із ймовірності перемоги. Це будуть найкращі представники, ті, які є сьогоднішній день. Тому є люди, які там приєдналися чи вже працюють у рідному домі. І буде сформований спільний потужний список на абсолютно на всі ОТГ і на всіх рівнях. На сьогоднішній день у нас в рідному домі в окремих громадах, в окремих містах ми більш потужні. В окремих містах є потужні керівники аграрної партії. І якщо ми підемо всі під прапором рідного дому, це, я думаю, буде плюс всім учасникам. А найголовніше – плюс Чернігівській області. Рішення брати участь у місцевих виборах у партнерстві з партією «Рідний дім» обласний осередок аграрної партії прийняв на своєму виконавчому комітеті більшістю голосів. Перед тим провівши широкі консультації на нижчих рівнях партійної структури, повідомив Сергій Гайдай під час конференції.